А там російські добровольці анонсували удари по військових позиціях у Бєлгороді та Курську. Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон закликали жителів цих регіонів евакуюватися, щоб уникнути жертв серед цивільного населення. Про це йдеться у їхній спільній заяві, опублікованій у Телеграм. Бійці заявили, що мирні міста України повинні припинити обстрілювати з території Росії. Аби зупинити ворожу атаку, вони завдадуть вогневого ураження по військових позиціях Бєлгорода і Курська. Ось така зухвала заява. Насправді, дуже виправдана, тому що ми знаємо, що з території Бєлгорода, Курська росіяни постійно обстрілюють, зокрема, Харків, Харківщину і всі прифронтові міста. Звідти летять ракети С-300, які летять буквально хвилину, які руйнують повністю будинки житлові, які насправді вбивають цивільних людей і в Харкові, і харків'ян, і в області. Тому ось така виправдана заява від російських добровольців. Поки що ми не побачили саме реалізації, проте анонс такий маємо, і дійсно цікаво спостерігати взагалі, що ж там відбувається. Я нагадаю вам, друзі, що 12 березня, це вчора, взагалі ранок росіян почався зі стрілянини із танків на їх прикордонній території. І три російські добровольчі підрозділи – це Легіон Свобода Росії, РДК – російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Вони на важкій бронетехніці вчора перетнули кордон Російської Федерації і заїхали, зокрема, на прикордоння. Вони заявили загалом про початок спеціальної операції зі звільнення Росії від диктатури і від терористичного режиму. І заявили, що ця операція буде проходити в Курській і Бєлгородській області. Насправді, також вони анонсували так в лапках, сказали, що вони йдуть на вибори. І, зокрема, це громадяни Росії, які повернулися до Росії, додому, аби прийти на вибори. Проте один з бійців сибірського батальйону закликав голосувати не в бюлетенях, а калібром. А це значить, він закликав, щоб люди долучалися до їхніх лав, брали в руки зброю і йшли також проти терористичного режиму Путіна. І, зокрема, мета загальна російських добровольців – це зірвати, по-перше, вибори російського диктатора і звільнити загалом Росію, це звільнити від диктатури і від терористичного режиму. Проте, звісно, що це плани у перспективі, а поки що в них на меті стоїть хоча б зірвати вибори у цих прикордонних областях, цих прикордонних регіонах. Насправді, вони заявляють самі, один з бійців Легіону Свобода Росії сказав, що вони будуть перебувати там, у прикордонні російському, стільки, наскільки вистачить в них сил. І поки що сказали, що Збройні сили Росії не очікували такого зухвалого прориву кордону, тому їм насправді дуже легко там зараз закріпитися, йдуть наразі бої, поки що з останніх подій. З останніх новин вони не оновлювали інформацію, де вони перебувають зараз, саме станом на вечір. Проте вони сказали, що вибори 17 березня, і сказали, що зараз тільки за розпал тижня, тобто вони там мінімум хочуть перебувати до початку виборів і намагаються там якось їх зірвати. Насправді, ситуація вже був їх рейд навесні. Ми пам'ятаємо, як вони також заходили на прикордоння. Проте тут сьогодні є дійсно мета, а це показати, що росіяни готові вставати проти Путіна. І цікаво також дивитися на те, як реагують люди у цих прикордонних областях і як вони починають відчувати цю війну. І як вони знімали танки, які проїжджали за їхнім вікном. А все це переживали і українці на початку повномасштабного вторгнення. Дуже цікаве також відео вчора бачила, як жінка з Грайворонського району Росії
вона почула вихід ракети, і потім почула вибух саме. І вона вже знає, що таке, коли ракета вилітає, і що там через декілька секунд вже може бути вибух. Ось так жителі Росії, зокрема прикордоння, звикають до воєнних дій, до бойових дій. Ну, цікаво, чим все це закінчиться. І наразі хочу сказати також, що Легіон Свободи Росії передав вітання нібито зі звільненої частини Тьоткіна. Просуваємось далі, кажуть вони. Давайте почуємо далі пряму мову. Ведемо бой в Тьоткіна. Легіон Свободи Росії. Названня села там подальше, чуть попозже продвинемося. Вулиці сильно прострілюються. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно. Мы живые, мы устали. Но мы с вами. Вместе мы сила. Слава Украине. Героям слава. Свобода России.